Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І наші гості – політичний експерт Світлана Кушнір та політолог Ігор Рейтерович. Вітаю. Вітаю. І цієї години ми говоримо про таке. Розкол у «Слузі народу». Не проголосуєш – геть із фракції. США змушують Україну воювати з Росією. Коломойський. Україна може вийти з Мінських угод. Пристайко. Скандал у парламентській монобільшості. Народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ганна Скороход заявила про тиск з боку політичної сили на її голосування. Каже, її чоловік Олексій Алякін затримали правоохоронці через відмову жінки голосувати за зняття мораторію на продаж землі та відстоювання державної власності ГТС, що суперечить позиції фракції. Підставою стали мої голосування в залі. Відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. Тиша в залі, ну, колеги. Колеги, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Коли ми йшли з командою і відстоювали президента на виборах, ніхто не думав, що потім нас будуть ламати через коліно і діяти тими методами, які зараз робляться. Тому я особисто ще раз прошу президента України Володимира Зеленського зробити доручення правоохоронним органам та припинити свавілля і тиск на мене та мою сім'ю. Якщо ви зараз зайдете в Google і громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз, загугліть просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення. Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Ми вимагаємо створити ТСК з питання тиску на народного депутата України і її родину. Інакше, друзі, це дуже далеко зайде. Велика мужність пробачати людям їх позицію чесно. І якщо зараз ви, слуги народу, не станете на захист однієї вагітної жінки і її родини, коли заарештували її чоловіка за те, що вона вчора проголосувала проти ринку землі. І я думаю, що якщо ви не захистите, то навряд чи хтось захистить. Вже в кулуарах парламенту голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, особисто ініціюватиме виключення Скороход з фракції. Далі, цитую, «Немає ніякого змісту знаходитись у фракції і не підтримати жодного рішення фракції. Подивіться всі голосування. Навіщо вона нам в фракції?» – сказав Арахамія. Власне, Скороход підтримав її колега по фракції, депутат-мажоритарник Антон Поляков. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Те, що говорить Скороход, частково правда. Офіс президента дійсно переходить всі межі та дає вказівки рябошапці. А за вчорашнє голосування проти землі Богдан особисто обдзвонював деяких депутатів і погрожував виключенням з фракції». Кінець цитати. Отож, розпочнемо. Жінка при надії, жінка перед тим виступала, що і навіть так плакала, коли було питання ГТС, приватизації ГТС. Темні схеми ми всі погуглили, так як нам порадив пана Арахамія, погуглили, що дійсно чоловіка обвинувачують у викраденні в Росії 10 мільярдів російських рублів. Порадьте, який варіант зараз ймовірно прийме пан Зеленський в цій ситуації, бо це початок розколу фракції? Він ніякого варіанту не прийме. Скоріше за все, він буде абстрагуватися від цього скандалу. Власне, те, що відбувається, Ганна Скороход мала сміливість виказувати абсолютно притомну позицію по дуже багатьом питанням. До речі, вона порушувала, начебто є така заборона, порушувала заборону фракції ходити по каналам, по тим, яким вона вважає за потрібне, і там давати інтерв'ю. Можна сказати, що голова фракції вважає, що це систематичне невиконання правил фракції. Ми бачимо, що те, чого не вдалося
стосовно імперативного мандату, який хотіли зробити, да, не протягли цю поправку. Власне, зараз іншими методами контролюють своїх депутатів. Але ж Ганна Скороход, депутат-мажоритарник, її обирали особисто люди, не за партію голосували, а за неї. Ну і тепер питання до тих представників штабу, чи не знаю, там комісії, яка відбирала депутатів. Зараз ви говорите, що ось Ганна Скороход така-сяка погана, вона, можливо, там пропонувала комусь хабаря, але ж ви мали відслідковувати ситуацію ще до того, як Ганна Скороход заявив НАБУ. Стала... Так, кандидатом взагалі-то в депутати. Ви ж говорили, що проходили кандидати постпраймеріз тричі, і ви цього не помітили? Мабуть, так дуже сильно замаскована була чи ні? Хоча я підтримую її тезу і її бажання бути самостійним депутатом. І знаєте, тут треба сказати, що іти проти голови фракції, іти проти думки і рішення Офісу Президента, іти проти, власне, своїх колег, це треба мати навіть не жіночу і не чоловічу, а таку недюжину сміливість відстоювати свою позицію. Дякуємо. Пані Світлана, вам, хоч я, напевно, не погодився би з тим, що без бренду «Слуги народу» вона би виграла мажоритарку. Пане Ігоре, в цій ситуації, продовжуючи, скажімо так, підозри чи прогноз пані Світлани, в чому ви бачите, що президент не буде локалізувати цей розкол, щоб, знаєте, це як гангрена не пішло далі? Ні, ну вони, безумовно, його будуть локалізувати, але я тут абсолютно погоджуюся, що президент ніяких публічних заяв робити не буде. Ну, якщо там, не дай Боже, щось з нею трапиться в емоційному чи якомусь іншому плані, йому прийдеться просто реагувати на це, тому що, ну, скандал може набути інших якихось там рис, не чисто політичних, а чи, ну, знаєте, там, людських, в нас там питання сексизму дуже люблять піднімати, тому ці моменти тут, до речі, можуть зіграти. Юлія Володимирівна ж під час виступу недаремно звернула увагу на те, що вона дійсно при надії, да, тобто всі ці моменти, ну, на них не треба, звичайно, спекулювати, але іноді є об'єктивні обставини, коли вони виходять на перший план. Але спроба локалізації, ну, ми ж її сьогодні вже побачили, виключити з фракції. Це по-перше. Да, її, звичайно, мандат не заберуть, тому що вона депутат-мажоритарник. Але це буде достатньо показовий момент. Ну, і з іншого боку, локалізація, по суті, відбулася, тому що всім іншим показали, що, дивіться, вчора вона проголосувала так, зробила заяву, тому що вона ж казала, вона підкреслювала, що вона не буде цього робити. Вона до цього висловлювала дійсно свою окрему позицію. Ну як, депутатську позицію. Вчора було знакове голосування. Да. Вона вчора червону кнопку натиснула, коли не голосувала за земельну законодавство. Розумієте, але вона раніше робила також заяви. Ну, моє переконання, чисто депутатські. Вона депутат-мажоритарник. Вона може голосувати так, як вона вважає за потрібне, так як в першу чергу вимагають її виборці з того округу, звідки вона йшла. Да? А всі фракції показали, дивіться, не будете правильно голосувати, значить завтра якісь проблеми будуть там по бізнесу чи проблеми в родині. І тут не питання в особі її чоловіка. Заява пані, ну, пана Арахамія, розумієте, вона виходить за межі толерантності і взагалі, ну, нормального спілкування. Тому що, ну, він виходить з трибуни і каже, погугліть, подивіться, що це за чорт. Я перефразовую, да, наприклад. Ну, це ж, ну, це, вибачте, це, ну, не те, що не по-парламентськи, це взагалі непорядно просто так говорити. Це правоохоронні органи повинні вирішувати, чи є якісь питання, чи немає, да? Вчора там, до речі, дуже дивна ситуація, то йому громадянство дали, то його забрали, то там ще якісь моменти. Тому тут крапку ставити взагалі не можна. Я думаю, що це отримує ще продовження. Причому я не виключаю, що насправді та, скоріш за все, фракції є дуже багато людей, які на її боці, вони просто публічно про це не говорять, але вони прекрасно розуміють, що на її місці рано чи пізно можуть опинитися вони. Їм же повертатися в округи. Пам'ятаєте, як казав Остап Бендер, да? Тут він понял, що будуть бити, можливо, навіть ногами. Тут же ж така ситуація. Списочникам що? Вони в Верховну Раду прийшли, пішли. Ми ніхто, ми зелені кнопки, нас Зеленський сюди привів. А мажоритарникам то треба їхати в округи і сідати там в ці приймальні депутатські. Там будуть приходити люди і казати, проклинати, що ж ви наробили, що ви там напродавали і так далі. Почули вас, пані Світлано, в зв'язку з тим, от ми знову вкотре повертаємося до цієї нашої вічної дилеми. Вже стільки законодавств виборчих ми поміняли, списи ламали. Реально, мажоритарник представляє округ, скажімо, списочник представляє бренд. Яким чином політично структурувати суспільство і унеможливити так зване гречкосійство? Ну, знаєте, ці вибори показали, що якраз гречкосії,
технологія засівання гречкою, вона вже не така дієва, тому що у парламент не пройшли мільярдери, фактично, які просто округ там затрамбували тою гречкою. Я думаю, що це буде самоочищення політичної системи. Люди мають розуміти, що коли вони роблять вибір за 400 гривень чи за гречку, то вони отримають от зараз 400 гривень і гречку. А далі вже все. Депутат, якого вони обрали, говорить, ну я ж вам заплатив за те, що ви мені дали мандат. Все, до побачення, тепер я роблю, що хочу. Чи правильно я зрозумів, що якщо, скажімо, народ продажний, народ брехливий, то його, їхній народний обранник не може бути інакшим? Кращим трошки. Дивіться, наша влада є відзеркаленням нашого суспільства. Давайте чесно говорити, так. Так воно і є. Дякуємо. І йдемо далі. За вчорашніми буремними подіями навколо відкриття ринку землі в Україні практично непомітним залишилося інтерв'ю бізнесмена Ігоря Коломойського газеті The New York Times. Олігарх заявив, США змушують воювати Україну проти Росії. Причому Америка на це грошей не дає. За словами Коломойського, і в Україні, і в Росії люди хочуть миру, хочуть гарно жити, проте США заважають. Каже, це Коломойський каже, Вашингтон використовує нашу державу в геополітичній боротьбі з Російською Федерацією. Проте через 5-10 років, цитую, травма війни в українців пройде і кров буде забуто. Нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. І зараз я себе спіймав на думці, що я теж, але не в статусі телеведучого, бо тому що я змушений його просто надавати слово і якомога менше від себе говорити. Але в тих програмах, де я маю суб'єктивну точку зору, я те саме говорив. По суті, йде геополітичне протистояння між, причому воно вже понад 100 років, між Російською імперією, скажімо так, між Сполученими Штатами Америки. При тому всьому Україна, знаєте, як між молотом і наковальнею. Або, знаєте, як ще краще можливе порівняння, як та більярдна кулька в явно чужій грі, і ми не знаємо, як та кулька куди залетить, чию лузу. Пане Ігоре, ну от реально, прокоментуйте, як колишній спонсор Добробатів, як людина, яка мільярди доларів потратила іміджево тільки на той час, коли він був губернатором Дніпропетровщини, як ця людина зараз напряму пішла проти Сполучених Штатів? Ну, дивіться, давайте не будемо забувати, що Коломойський – це бізнесмен, перш за все. В 2014 році йому вигідно було піднімати хвилю патріотизму, він нею скористався, він на цьому, я думаю, ну, в якийсь там… Найтакий термін придумав – жидобандерівець. Да, він в перспективі на цьому заробив, я думаю, тому що він зберіг свій бізнес, на відміну від деяких інших олігархів, які… Ну, почекайте, я кажу, в 2014-2015 році. Да. Потім в нього почалися, зрозуміло, певні там проблеми, але, знов-таки, я глибоко переконаний, що він не так багато втратив, як він розказує. Да? Тому що він до цього заробляв, а заробляв непогано. Зрозуміло, що його роль навіть тоді була дуже сильно, мабуть, переоцінена, бо там, насправді, цими справами займалися там Філатов, Корбан, да? Вони безпосередньо в полі працювали, організовували оборону, давали відсіч там, ну, допомагали і фінансово. Але зараз під ударом і він, і Добролюбов. Дивіться, а зараз ситуація для нього помінялося. З одного боку, ну, лояльний достатньо президент, багато своїх депутатів. Він, по суті, за великим рахунком, якщо ми будемо говорити чисто класично-теоретично, єдиний олігарх на сьогодні. З-поміж інших. Тому що, яка там фракція Ахметова? Не факт, хто потужніший, президент Зеленський чи Ігор Коломойський? Ні, да. Тому, от, знаєте, зараз ситуація помінялася, але в його заявах немає нічого дивного, бо в нього зараз проти в Штатах в нього йдуть, ну, є справи. Відповідно, йому треба якимось чином, а, міняти десь можливо, вектор. Б, я думаю, що це в першу чергу сигнал для внутрішніх гравців політичних, для президента. Може, він не дуже задоволений тією ситуацією, яка розвивається в країні. Може, він менше отримав, ніж хотів отримати. І він таким чином натякає, що ми можемо дуже швиденько переграти якісь геополітичні моменти і так далі. Бо в цьому ж інтерв'ю важливо не саме інтерв'ю. Він подібні тези рано чи, ну, там раніше в деякій мірі казав. А важливо те, що написав журналіст, який брав це інтерв'ю. Він написав, що ця людина, по суті, привела до влади президента-коміка, я цитую, ну, фактично, не до
дослівно, але дуже близько. І ця людина впливає на прийняття найважливіших рішень в країні. От тому на це інтерв'ю треба з цього контексту дивитися. Він підняв градус напруги, показав, що я все одно можу навіть такими заявами впливати на ті процеси, які є в країні. Ну і давайте тоді, може, відволікав увагу, да, може, таким чином мстився за те, що щось не виконали там перед ним. Але він в активній політичній грі, він на ці рішення приймає, в тому числі за допомогою таких механізмів. Власне, остання фраза в тому інтерв'ю, що мене зачепило, коли я сказав, що про мене стільки говорять про мою одіозність, що я буцімто сильніший за президента Зеленського, що я вправі замість нього приймати рішення, що, напевно, я цим і займуся. Пані Світлано, знаєте... А ви знаєте, що Коломойський цим займається? З першого дня, коли він повернувся, чому, до речі, поїхав з Ізраїлю? Там добре, тепло. Тим більше Ізраїль своїх не видає. Та от проблеми такі сталися, що готові були видати ізраїльтяни американцям пана Коломойського, тому що ізраїльтяни від Сполучених Штатів Америки щорічно отримують величезні бюджети на підтримку своєї обороноздатності. Давайте не забувати. А може в нього там проблеми, наскільки знаю, з астмою, алергія, може він просто по здоров'ю не міг? А, так, в Україні, мабуть, такий суперклімат для астматиків, що він повернувся. Да? Ну, а тепер стосовно взагалі того, що він заявив, да? І того, що він робив. Фактично, Коломойський і не переривав стосунків з Російською Федерацією. Давайте згадаємо, що свій банк дочірній він в Росії продав. На відміну від того ж президента Порошенка, який Липецьку фабрику намагався продати. Але зараз її... працює все добре. Да, да, ну, питання не в тому, що він працює. Ну, так, питання в тому, що він не міг її продати там нікому. Да? Власне, у пана Коломойського дуже розвинуті бізнесові неформальні зв'язки. І саме він один із тих переговорників, які втручалися в процес повернення українських моряків і допомагали Зеленському зробити першу потужну перемогу і на шляху здійснення мрії дуже багатьох українців. Це було певне змагання, конкуренція з Медведчуком стосовно... Так, за мир. А потім Коломойський почав говорити, ну окей, тепер мені ж потрібно повернути все те, що я хочу. І давайте згадаємо суддю Вовка, який просто відміняв всі попередні рішення, які були української держави. Окрім того, Міжнародний валютний фонд, чому у вересні поїхав так скоропоздічно? Тому що раптом були заяви від українських урядовців, нової української зеленої еліти, кабмінівців, що, можливо, ми будемо розглядати якийсь компроміс з Коломойським. І була, нагадаю, відсутня реакція з боку на слова американських високоурядовців, які закликали, що ми їдемо, тому що ви тут не зважаєте, що одна людина вам тут є явно зайва. Так, да. То, окрім того, давайте згадаємо ще один момент. Рудольф Джуліані говорив прямо, що в оточенні президента Зеленського є прямі вороги президента Трампа. І так, знаєте, прямими, непрямими рухами, але вказував якраз на Ігоря Валерійовича Коломойського. Ну і, власне, якщо вже підітожити, да, тому вектор зміни, якщо в американським істеблішментом і федеральними фінансовими службами домовитися не вийшло, то вектор міняється. Треба розуміти, що Коломойський – це просто жорсткий бізнесовець, який на перше місце ставить вигоду, а не якісь державні інтереси. Тому президенту Зеленському, мабуть, прийшов час позбуватися друзів. Ну, в політиці їх не буває. Є тимчасові союзники і тимчасові суперники. От зараз Коломойський може перейти із тимчасових союзників в тимчасові суперники. Але ж треба ще й зважувати, чи можна буде медійно, і не лише медійно, а й кулуарно з ним змагатися. У мене таке відчуття, що єдиний, хто займається геополітикою, і хто, на кого рефлексують геополітичні гравці, це Ігор Валерійович Коломойський. Аж ніяк не президент Зеленський, на жаль. Він почав, слухайте, з моменту, він всіляко демонстрував, що, не дивлячись на те, що Зеленський відмежовувався від того, що він маріонетка Коломойського, згадуємо, да, хто його так обізвав, президент Порошенко. Але Коломойський в усіх своїх інтерв'ю, «Українській правді», ще комусь, він зараз підкреслював і давав розуміння того, що він якраз і управляє президентом Зеленським. Але типу, він не перший, але і не другий. Так. Пане Ігоре, є один такий нюанс, я думаю, що ви зараз нашим глядачам, власне, нагадую, що глядачі теж можуть зараз дозвонитися і приєднатися до нашої розмови. Так от, пан Коломойський, по суті, фінансував, навіть, наприклад, ті самі добробати, які на початках свого створення були явно незаконні. Причому Коломойський знав, що згідно Конституції, згідно Кримінального кодексу,
партії не мають права мати свої озброєні там парамілітарні угруповання. Це при тому всьому, що був спочатку бренд як громадська організація «Правий сектор», потім був бренд партійний, і потім «Правий сектор» як був як він, «Добробат». І потім, по суті, ми знаємо метаморфози, які трапилися з Ярошем, розкол у «Правому секторі». І зараз так виходить, що Коломойський каже, що це, ну знаєте, як кажуть, я приказка, що плюємо в очі, він каже, що це Божа роса. Як ви думаєте, от визначальне слово сказав, що він бізнесмен. Куди може, наскільки глибоко може сягати цинізм бізнесмена Коломойського у подальших реверансах і підігруванню партії війни тут в Україні? Ну, по-перше, тут питання, хто в нас партія війни. Ну, це сукупний образ, він не прив'язаний до певного політичного бренду. Дивіться. Тепер вже ні, колись це був Народний фронт. Так, в 2014 році, ну, по-перше, я не дуже згоден, що діяльність їх добробатів була незаконною, тому що в нас, ну, по-перше, немає жодного рішення суду, яке б це стверджувало, це раз. По-друге, закон, Україна знаходилася в стані війни, і, відповідно, вона мала право... Але конституційний основний закон, коли щось не узгоджується з Конституцією, треба відміняти. Значить, громадяни мали право захищати, відповідно, свою батьківщину, вони це робили, потім всі ці добробати були введені в склад Збройних сил України або в склад Національної гвардії. Через кілька років? Ну, не відразу, звичайно. Тому що але я говорю про той період на початках. Тоді були відповідні моменти, і на ці моменти реагували, виходячи з тієї ситуації, яка складалася. Тому що... Пане Юрі, я ж зауважу, на початках я був перший журналіст, військовий кореспондент, який тоді ще від 112 каналу приїхав в Половинкине в розташування батальйону «Айдар», бо там було, служили, пішли добровольцем багато моїх друзів, знайомих, приятелів з Івано-Франківщини і тому подібне. І, власне, я в курсі, як вони створювалися. Але при тому всьому я в курсі про тотальну зраду всього, грубо кажучи, не тільки військово-високих тих високопосадовців армійських, там, чи СБУ, чи МВС, а саме навіть рядового складу. Реально не могли знайти 3-4 тисячі військових для того, щоб, бодай, ну, зупинити то, що... Ну, да, ми всі проблеми ці прекрасно знаємо, і це не знімає відповідальність там з керівництва військового, яке настільки звикло до того, що добровольці, волонтери там взяли на себе основний тягар, що і коли в 15-16 році змінилася економічна і фінансова ситуація, вони все одно сподівалися на допомогу з боку громадянського суспільства. Дякую, почули вас. Продовжимо, але в нас зараз є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Говоріть. Коломойський зацінував українську армію. А тепер українських воєнних по судам починають тягати. А що сюди Коломойського по судам не тягають? Зрозуміло ваше питання. Пане Юре, продовжіть, власне, під тим кутом, що от дивіться, як, а ми пам'ятаємо, як, наприклад, при тому ж Порошенкові, тих колишніх добробатівців, знаєте, на сніг, на коліна, стали під Верховною Радою, коли там був той, здається, протест оцього, що з Донбасу був, забув якийсь комбат, і цей з Грузії був Саакашвілі. А власне, тепер, наскільки я знаю, президент Зеленський приїхав там в Золоте, і він, нехай там риторика була, комусь не сподобалася, там Марусі Звіробій і тому подібне, Софії Федині і багатьом, ну, скажімо так, прихильникам партії «Європейська солідарність», назвемо це речі прямо, але при тому всьому, побоюйтеся, відношення тодішнього президента і теперішнього до добровольців, ну, воно не співставиме. Ну, насправді нам дуже складно робити якісь висновки. Ну, глядач хоче задати таке питання. Зеленський просто не так довго президент, і він не так часто зустрічався з добровольцями, переважна більшість з яких, до речі, до нього скептично ставляться. І вони мають на це право, як вони там скептично чи по-іншому ставилися до попереднього президента. Да? Тому питання навіть не в цьому. Питання в тому, що, да, можуть виникнути вже питання з боку там, чи правоохоронних, чи якихось органів, стосовно того, що відбувалося в 2014-2015 році, ролі безпосередньо от, Коломойського, да, чи фінансував він чи не фінансував, але в будь-якому випадку, мені здається, що оці кейси, якщо їх так можна назвати, вони будуть більше грати в плюс Коломойському. Да? Він же ніколи не казав, що не відкидав те, що да, виділяли якісь там кошти, да, допомагали, але тут, давайте ми просто дивимося з позиції громадян, з позиції там експертів на цю громадяни ситуацію. Шоковані цим перебуванням повітря. Ні, а він дивиться з позиції бізнесмена. Сьогодні йому вигідно говорити, дивіться, він підняв тему 100 мільярдів, але на фоні цього призупинилися розмови про експорт електроенергії з Російської Федерації. Погоджуюсь.
завтра зміниться ситуація, і він буде говорити, що ні, насправді Росія ворог, вона нас обманула. Тобто переключають увагу. Да. Тому тут в цьому плані... Пані Світлана, ну от дійсно, народ шокований оцим всім, як то кажуть, перебуванням прижку, перевзуванням прижку. Коломойський показує чудеса цього політичної еквілібристики цієї. Прокоментуйте. А чого ви вирішили, що Коломойський не показував ці чудеса еквілібристики в 2014 році? А він сидів собі спокійно і класно на Швейцарських озерах. Сталася ситуація, конфлікт на Донбасі, анексія Криму. Він приїхав в Дніпропетровськ рятувати свій Приватбанк. Тому що потім, як ми дізналися, Приватбанк – це була величезна діра, через яку цей же самий Коломойський зі своїм... Ну і ми пам'ятаємо, на Приватбанку кожного відділу написало 10 тисяч доларів за зеленого чоловічка. Да, так. Одною рукою Коломойський допомагав і госпіталю в Дніпропетровську, ну тепер в Дніпрі, в місті Дніпрі, і фінансував частково створення добровольчих батальйонів, а іншою рукою він продавав за завищеними цінами, тому що українському війську дизельне паливо, а іншою рукою він продовжував викачувати з Національного банку на рефінанс гроші. А зараз він, скажімо, виступив конкурентом до Ахметова? Так, да. І це, до речі, безкінечна війна Ахметова і Коломойського за енергетичну сферу. Не секрет, він про це говорив, що він вважає, що металургія, яку фактично... Вони посварилися ще, коли були приватизовували ГОКи, ще з тих часів них тягнеться. Так, да. Тому там ті правки, які протягуються стосовно підвищення оподаткування гірничодобуваючої галузі, саме залізних руд, які контролюють фактично підприємства Ахметова, ну це і є боротьба така, знаєте, десь шляхом законодавчих ініціатив, да? А десь шляхом прямих отаких інтерв'ю. Тому не треба жити в ілюзіях. Ну, коли говорили, що приїхав Коломойський рятувати Україну, то я тоді ще говорила, в 2014 році Коломойський приїхав рятувати свій бізнес. Бізнес він рятує. Тільки бізнес, на жаль. Для нього, для цієї людини, він колись говорив, в нього запитували, що ви в цьому, чому ви займаєтесь бізнесом? Каже, мені подобається. Мені просто подобається заробляти гроші. Каже, я знаю, що я їх стільки не витрачу, але мені просто подобається заробляти гроші. Тобто, колись подобається не результат, а процес. Садити дерева або картошку, знаєте, там щось таке, картоплю, там порпатися в землі, а йому... Дякую вам. У нас є дзвіночок в студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Так, задавайте питання, чуємо вас. В мене таке питання, я просто, може, не в тему попадаю, просто в мене душа болить за те, що зараз всі говорять про землю, про крадіж землі. В мене таке питання, чому от під Києвом купити землю 2000 доларів стоїть сотка, а по Україні, я не знаю, там... $1000 гектар, чи може менше, зараз хочуть зробити таку продажу. Чому така несправедливість? Радьби Україна – це одне государство, щоб всі були достатньо живі. Дякую вам. Дякую за запитання. Ну, в нас немає, по-перше, ринку землі, в нас немає кадастру землі, в нас немає ще механізму оцінювання вартості, але ми можемо припускати, що, власне, це спеціально намірено зроблено для того, щоб, власне, ця корупція в земельних цих стосунках, особливо, коли земля поки що не є товаром, поки що, хоч після вчорашнього голосування пане вже є. Пане Руслане, буду вам опонувати. Є у нас кадастр, є у нас за земельним кодексом розраховувана формула оцінки грошової вартості, грошової оцінки землі. Призначення. І сільськогосподарського призначення теж. Тут інше питання. Чому так швидко, так просто в турбулентному режимі замміністра АПК, вірніше тепер називається економрозвитку, торгівлі і АПК, висловив позицію, що найдорожча українська земля може вартувати лише 2200 доларів за гектар. Так йому наказало. За гектар. Але вона може і коштувати нижче. 1500 доларів. Це середня цена, він вже сказав. Власне, пане Ігоре, а чому, підождіть, у нас 25% чорноземів сконцентровано. А чому тоді у Голландії на суглинистих і піщаних ґрунтах, на кам'янистих ґрунтах, один гектар стоїть 63 тисячі доларів? Це перше. А по-друге, той ж самий Коломойський, про якого ми говорили, говорять, є неформальним спонсором протестів проти відкриття ринку землі.
Дякую, пане Ігоре. Власне, що ви дозвонюючи можете зараз? Чи допомогти або заперечити? Ні, відповідь насправді проста. Тут нема нічого дивного, що в Київській області сотка коштує в кілька разів дорожче, ніж гектар в якійсь іншій області. Ну, врешті-решт, в будь-якій країні іншій світу, ну, є різниця в ціні. В Каліфорнії земля буде дорожча, ніж на Алясі. Ну, це зрозуміло, так? Да? Тому тут нічого дивного немає, але дійсно тут уряд, в принципі, монобільшість, взагалі вся Верховна Рада повинні працювати в тому напрямку, щоб ціна на землю піднімалася не залежно від району, щоб кожен громадянин... Або хоча б земельний банк створити. Да, створено, тут це вже питання система більш аукціонів, детальних механізмів, там аукціони і так далі. Головне, щоб дійсно громадяни чітко знали, що вони за цю землю можуть продати, не можуть продати, що можуть купити, чому саме вона стільки коштує, да? Що, які фактори впливають, і що держава робить для того, щоб вони заробили з цієї землі якомога більше. От нас, на жаль, дійсно пішли найпростішим таким шляхом. Я можу сказати, що в Києві земля взагалі може 8 тисяч там, доларів коштувати. Сотка, ну, в залежності від пані Ігоре, ну, зараз да. Немає ще поки що цієї теми, але, власне, Коломойський, як і інші олігархи, вони представляють також частково і агробізнес. І мені от цікаво, ваша точка зору, дії Коломойського, ну, в тому, що деякі депутати з його фракції, ну, з ким так... Поміняли позицію. Так, да? Власне. Прокоментуйте. Ні, я думаю, що там був вплив, причому вплив був як результат якихось там домовленостей, які, скоріше все, відбувалося в дуже вузькому такому колі, може, там телефонний дзвінок. І я от інтерв'ю це, до речі, розглядав в контексті навіть питань, які от в Україні. Тому що це, ще раз, знаєте, такий черговий дзвіночок, що якщо ви не будете там дослухатися шантаж. І до мене, да, певною мірою. Можливо, пішла якась реакція, якийсь фідбек, і Коломойський зробив вже з доброї волі, там Дубінський з Бужанським проголосували за відкриття ринку землі. Хоча ні, до там, цього... Там інше було. Хоча, ні, ну там зрозуміло, факт. Ні, ну власне, я теж не вірю, наприклад, що Росія і холоднокровний Путін можуть зважити на такий дешевий шантаж. Ні, так це ж шантаж не Росії, розумієте? Це не Росії шантаж. Ну, внутрішні це, наші. Да, це внутрішні. Путіну може навпаки такі заяви, ну вони і краще, і на руку, да? Тому що він може сказати, що дивіться, ви мене намагаєтеся посадити за стіл переговорів з президентським Зеленським, а може, ну, президентом Зеленським, а може мені треба сідати за стіл переговорів з олігархом Коломойським, да? Якби він себе поводить фактично як господар України і розкаже, що ми тут будемо міняти, будемо робити так і так. Але ну, це ну, знаєте, це цинічно звучить, але з точки зору реальної політики, це реальність. Ну, я не вірю в теорії заговорів. Ні, тут але... немає ніякої теорії заговору. Він просто дуже добре розуміє роль медіа. Вибачте, він за допомогою цих медіа людину зробив президентом. В значній мірі, да? Так. Завдяки своєму каналу. Він знає, як ці медіа можуть впливати. Він знає, як він може відволікати увагу. Він знає, як він може формувати громадську думку. Ну, він зіграв на руку певній групі там населення України. Вона в меншості перебуває. Яка також каже, що давайте все забудемо і з Росією почнемо з чистого аркушу. На це розрахунок. Розрахунок на інше. Але я, чесно кажу, я не здивуюся, якщо через 2-3 місяці він буде говорити зовсім інші речі про те, що тоді я помилявся, а з Росією таки не треба миритися. Тому ну, тут ми оцінюємо його з точки зору політики, а треба оцінювати виключно з точки зору бізнесу. От і все. А бізнес, він же не має ворогів, ну, він має інтереси і можливість максимально заробити. Маємо дзвіночок. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Будь ласка. Передай питання до тих людей, які приймають закони про землю. Чому вони тільки шириною довжину міряють? А чому немає такого про глибину? Дякую, зрозуміло. Я так зрозумів, що це вас хвилює, власне, не кількість, а якість землі, тобто частка біогумусу і ті надра, які знаходяться під верхнім шаром землі. Ну, маю на увазі ті корисні копалини, наскільки я зрозумів. Пані Світлана, що можете сказати дозвонювачу? Ну, знову ж таки, держава, якщо вона відкриває цивілізований ринок землі, має б потурбуватися, перше, про створення державного земельного банку. Якщо вже так хоче людина продати свою на землю, будь ласка, хай продає, але державі. Держава буде розпоряджатися і видавати її в концесію. Було б дуже добре, щоб держава зараз, ну, у вигляді слуг народу, чи Офісу президента, чи того ж Кабміну, щоб вони не розповідали про те, що власник, український власник, до речі, тільки кожен четвертий в Україні власник земельного паю сільськогосподарського призначення. А всі інші, три чверті, що вони ж не мають такої можливості. Треба розповідати, що куди вигідніше здавати в концесію не на 5-7 років, на 45 років, на 49 років. То, щоб людина все ж таки залишалася
стався власником землі, але віддавала її в управління. Це один варіант. Інший. Стосовно родючості землі. Народні обранці мають зараз турбуватися про створення жорсткого механізму, прописаного контролю в законодавчих актах за використання земельних ресурсів, для того, щоб вони не були виснажені, для того, щоб вони не були знищені. Ось про це треба говорити. Але давайте знову ж таки в цьому контексті згадаємо, що 30% українських земель на сьогоднішній день є опустеленими, що туди треба проводити систему меліорації, що це величезні кошти, на це треба давати бюджетні державні гарантії і можливості розвивати там агробізнес, якщо ми вже на те прийшли. Ну, а ще один момент, чому Коломойський, не дивлячись на... Він не дуже великий власник земельних наділів, але він є величезним суперником Джорджа Рора. Це Агропросперіс, який в Україні накопичив земельний банк в розмірі 430 тисяч гектарів, який дуже хоче, щоб ця земля стала вже повністю власністю CNH Capital. Дякую, але це ще уточнююче запитання було від нашого телеглядача, що я так збагнув, його цікавлять компенсаційні гроші за ті надра, власністю яких є держава, і, відповідно, мала би дати власнику... Так, про це ще не думали. Якщо ми говоримо про це, то, наприклад, частина Донецької і Харківської аж до Сумської області – це хвости сланцевого газу. А на них це ж плодородні землі. Під низом є сланцевий газ. Тому... Ну, центром, осердям цього є Слав'янськ. Так, ну я просто говорю про те, що ця земля, яка є не державна, яка є сільськогосподарського призначення, під нею є ще пласти, які можуть надавати корисні копалини. Про це в нашій «Слуги народу» ще не до Петра, але хоча їм просто принесуть потім, помните, як Красносільська сказала, ой, тут МВФ сказав, що так не треба, давайте будемо переголосовувати, треба інший відсоток поставити. Їм скоро принесуть готовий законопроект про використання і розпродаж українських надр, я майже впевнена, що таке і буде. Ну, я вам скажу, що буквально сьогодні, не вчора, я дізнався, що там в Руському басейні вугіль, де розробляють вугілля, власне, знищили церкву буквально кілька днів тому, 1891 року побудови, лютеранську церкву, і саме цікаво, що вона була діюча церква. І ціле село теж знищили, бо тому що... треба було розробляти власне, держава тут твоє сильніше. Пане Ігоре, ще вже на завершення цієї теми з цинізмом, я думаю, не тільки Коломойського, але й всіх наших олігархів, яким чином ви прогнозуєте подальші дії Коломойського, коли, скажімо, Путін напередодні Нового року, це у нас традиційно починається вентильна тема, почне шантажувати ту саму Меркель, того самого Макрона, скажімо так, Євросоюз, а вони локомотиви Євросоюзу, перебоями постачання регулярного газу, коли почнуться морози, коли почнеться регулярна мінусова температура, і виясниться, що Україна не контролює і змушена давати, відповідно додатково своїм шантажем, з своїх газосховищ підземних. Ні, ну тут у нього шантажувати якраз дуже сильно і не вийде через те, що ці газосховища заповнені вщерть станом на сьогодні. Да? Україна рекордна має, кількість. Да, Україна має тут дуже непогані, до речі, стартові позиції, що, до речі, і впливає на відтермінування зустрічі в нормандському форматі. Чому? Тому що Путін хоче туди всунути тему газу. Україна цього не хоче. Навіщо нам її там піднімати, якщо в нас на руках рішення судів міжнародних на мільярди доларів проти «Газпрому» виграні. Да? І ми маємо дуже сильну позицію з точки зору підготовки до транспортування цього газу, опалювального сезону і так далі. І ще подивіться, природа на нашому боці. Да? Тепла осінь, хоч вже обіцяють похолодання. Да, це, ну, знаєте, ми тут сміємося, а воно реально співпадає. Тому Путін тут може пограти, але Коломойський якраз в цій темі особливо фігурувати не буде. Тому, знаєте, давайте не будемо його роль все ж таки переоцінювати. Він вважає себе таким своєрідним Мефістофелем. Да, який от... Але я такого одного Мефістофеля знав в сусідній країні. Його потім знайшли в ванні, і він начебто сам повісився. Це Борис Березовський, так? Я пам'ятаю. Але, вибачте, Борис Березовський, який, порівняно, до речі, привів Коломойський порівняно з ним, ну, він хлопчик, да? Mm-hmm. Отой був геній такий, злий-не-злий, це така справа, да? Але він був той ще махінатор по різних моментах. Ймовірно, на завершення, можливо, це моє припущення, що, власне,
Зеленський поки не дистанціюється від, грубо кажучи, свого патрона, як це зробив Путін в Росії. Він буде мати проблеми величезні. В нього два шляхи. Ну, навіть не три, два. Або він дійсно від нього серйозно дистанціюється, вплоть до того, що його оголошують ворогом держави номер один, і там розкуркулюють, деолегалізують і так далі. Або він продовжує жити за ті, в принципі, правилами, які от є зараз, але з кожним місяцем, да, все менше буде авторитету у президента, і все більше в певних моментах буде авторитету у Коломойського. От і все. За мить повернемося до інших тем. Україна може вийти з Мінських угод, якщо зустріч у нормандському форматі буде безрезультатною. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко в інтерв'ю BBC Україна. За його словами, президент Зеленський чекає від Кремля, цитата, чіткої розмови, щоб прийти і сказати, що ви реально хочете від нас. Каже, що глави МЗС України, Німеччини та Франції вже узгодили попередню дату зустрічі. Чекають відповіді від Росії. Сьогодні, після зустрічі з австрійським колегою Олександром Шаленбергом, Вадим Пристайко заявив, Україна виконала усі передумови для зустрічі нормандської четвірки. Україна готова, Україна протягує зараз руку до цих переговорів усієї команди, пропонує завершити, по можливості завершити війну, і ми не збираємось цей шанс залишити невикористаним. Це ми хочемо зробити все, що є в наших руках, щоб припинити війну, кожен шанс використати, кожен механізм. І очевидно, що зустріч лідерів – це є значний крок, який ми просто зобов'язані як держава, нашим громадянам, перед цим співтористом, яке нас підтримує використати. Ми не можемо дозволити, щоб Росія зіскочила з цієї зустрічі. Пані Світлано, чи не виглядає вам це на такий шантаж української делегації? Слухайте, ну це не те, що не виглядає, це, до речі, не дуже дипломатично, вірш, неправильно дипломатично озвучувати такі позиції, тим паче очільнику Міністерства закордонних справ, тому що фактично таким чином він провокує російську сторону не приймати участі в цьому нормандському форматі. І з огляду на те, що заявляє Пристайко, Пісков вийде і скаже, ну дивіться, Пристайко говорить, що вони взагалі з нормандського формату виходять. І з початком опалювального сезону в Україні це взагалі виглядає провокацією. То ми чого туди поїдемо? Тобто не можна озвучувати ці позиції, навіть якщо ви дуже хочете порвати з мінським форматом, ви хочете відмовитися від мінських угод і взагалі почати все з чистого аркушу. Це можливо лише, коли ви зустрінетеся за столом переговори 2-2. Да? Два представники Євросоюзу і два представники, скажімо, пострадянських держав, які зараз між собою не можуть дійти згоди і ворогують. Тому це неправильна позиція. Але я розумію, чому Пристайко такий агресивний. Тому що в нього є опонент, який знаходиться в офісі президента, якого звуть Єрмак. І, власне, який хоче курувати... Теж міжнародну активність, гіперактивність. Так, який хоче курувати міжнародну політику президента Зеленського одноосібно. А тут Пристайко. І тут, бачите, тут, окрім того, що є міждержавницькі позиції, є ще внутрішньовидова боротьба між цими двома... Тема спільна. Тема спільна, так. Да. Тому ми будемо за цим спостерігати. Але, дивіться, Російська Федерація говорить словами того ж самого Зеленського, коли він говорив, що я дуже хочу на початку, да, буквально після перших інтерв'ю, після його інавгурації, він говорить, я дуже хочу зустрітися в нормандському форматі, тому що я знаю, що я подивлюся в очі, по-перше, президенту Путіну, ну, мабуть, там, не знаю, може його... Він казав, що в присутності президента Америки. Але він говорив, слухайте, ну, неважливо вже, да, але він говорив про одну важливу річ, на яку зараз зважають росіяни. Він говорить, я вважаю, що ми маємо прийти до якоїсь спільної комунікації. Це, власне, його слова. І зараз росіяни вимагають, так дайте ж нам черновик цього спільного комунікації. Ми готові, давайте. Вони беруть наші аргументи, і нашими аргументами наш пришпилюють до стіни, заганяють в куток. І тут ситуація така. Або ми пишемо чесно, заявляємо свої позиції, фактично розкриваємо карти, і Російська Федерація приходить підготовлена на ці переговори. Або ми пишемо загальні фрази, і Російська Федерація дивиться, каже, о ні, мабуть, ми не хочемо. І що в цій ситуації робити?
заяви про стайка стосовно того, ну, а значить так, ми вийдемо з нормандського формату. Почули вас, знаю, пане Ігоре, вас дещо інша точка зору. Провокативно чи не провокативно заявив пан Пристайк? Ну, знаєте, це продовження тієї гри, якщо так можна сказати, дипломатичної, щодо підняття певною мірою ставок. Я не можу сказати, що я прямо поділяю подібну позицію, але принаймні вона є у України, вона суб'єктна. Ми почали дійсно щось робити, бо в нас є станом на сьогодні дуже важливий козир. Україна дійсно виконала взяті на себе зобов'язання щодо розведення військ. Подобається це комусь, не подобається. Всередині країни, поза країною Україна це зробила. Була політична воля, десь дотиснули. Тобто він реально головнокомандуючий? Тут питання там не в тому, що він реально чи не реально. Добровольці, які зібралися, вони не хотіли. З ними переговорили, десь там це зробили. Слава Богу, без ексесів, ніяких там. Тому він показав, що він може брати на себе відповідальність і це робити. За це йому, ну як там, честь і хвала, тому що якщо в нього була така мета, він її виконав. І він тепер може з цим виходити і, знаєте, так махати перед Меркель і Макроном, казати, дивіться, я зробив. А де там Путін за столом переговорив? Стосовно там комюніке, ну, в принципі, воно за логікою, мабуть, повинно народитися після зустрічі. Я розумію Росію, вона хоче до. Вона хоче Чорнобиль. Ну, але перед зустрічі завжди є проєкт, є проєкт, завжди розробляє. Ну, дивіться, а отут питання, насправді, чому? Тому що, можна розробити проєкт, і так прийнято, але прийнято де? Де є якийсь консенсус серед тих, хто збирається. А інакше чого розбиратися? А такого консенсусу зараз немає. Тому, як варіант, Україна може запропонувати. Добре, давайте, ми пропонуємо своє, ви пропонуєте своє. Президент, що там казав в інтерв'ю, будучи кандидатом в президенти? Сядемо за стіл і десь посередині зійдемося. От, будь ласка, чудовий варіант, посередині зійдемося. Ми виклали свої козирі, Росія виклала свої, ну добре, Меркель з Макроном. Хай будуть цими, хотів сказати, кураторами, арбітрами. І от подивимося, на чиєму боці тоді вони будуть також грати. Це дуже важливий момент, насправді. Україна, коли показує зуби певною мірою, десь хтось каже, що не треба цього робити, тому що ми там позбудемося підтримки наших союзників. Та нічого подібного. Якщо ми будемо там мямляті, вибачаюсь, то ці союзники подумають, а що з ними говорити. А так, принаймні, ми кажемо, що ми суб'єкт. Ми хочемо приймати участь. Врешті-решт, війна на нашій території, наші землі. Між те, що казати і бути. Так, але дивіться, зараз трошки вже відбуваються кроки і в контексті бути. Війська розвели, підготували якісь там попередні документи, чорновики там поки блукають, ще не виходять, але вони є. Це вже є предмет для переговорів. Тому можна, в тому числі інформаційно, певною мірою ці ставки піднімати. Наскільки мені відомо, я так спостерігаю, змушений просто за родом діяльності, не тому, що мені це подобається, дивитися на реакцію з боку російської сторони, аналізувати їхні якісь там інформаційні джерела, телеграм-канали. І так далі. В них був період, коли вони були розгублені. Тому що вони думали, що вони будуть отак крутити, а тут трошки пішло не так. Тому це позитив. Як воно вийде далі і чи не зміниться ситуація, я не є прихильником позиції президента, що він сяде навпроти Путіна, подивиться йому в очі і вирішить цю ситуацію. Може бути і навпаки, бо Путін, вибачте, ж не хлопчик, з величезним досвідом, людина, яка вміє маніпулювати людьми, але це треба зробити. А тоді, якщо не вийде, і не те, що Пристайко, президент зможе вийти і сказати, ми спробували. В нас не вийшло, давайте шукати там план Б, план В, і в нього руки будуть розв'язані. Як вам такий варіант розвитку подій? А ви знаєте, десь місяць тому, півтора місяця тому, якраз і президент говорив, що треба ввести в мінський формат ще одне питання. Прив'язати вирішення конфлікту на Донбасі з анексією Криму. І якраз тоді, правильно говорить Ігор, російський істеблішмент і російські політики були в розпачі. Вони не чекали від України такого ж сильного інформаційного удару. Тому я думаю, що зараз це питання трошки притишили, але воно як козир в рукаві залишається поки що. Тому що для Меркель і Макрона питання анексії Криму дуже зрозуміле і чутливе, бо саме санкції за анексію Криму були введені. І бізнес постраждав фактично із-за того, що відбулося. Тому наші переговорні позиції з одного боку сильні, з іншого боку. Ну, якщо та ця зустріч не відбудеться, тоді Зеленський може і вправду сказати, що, бачите, конфлікт між Палестиною і Ізраїлем перетерпів 6 разів зміни формату і введення в переговорний процес різної кількості країн. Тому ми теж можемо зробити те ж саме.
Тепер це питання. До речі, Китай хотів же вклинитися в цю всю переговорну позицію. А для Китая слова посла Дувея стосовно того, що ми готові допомагати реінтегрувати Донбас і взагалі допомагати в переговорному процесі. А тут з іншого боку вже і Назарбаєв наступає, каже, що я готовий придати. Ну, Китай багато втратив від того, що тоді в зв'язку з ситуацією з Кримом втратена ідея китайська. Ідея великого шовкового шляху. Так, да. У них там є ще можливість через морський путь ходити, да? Це морський через Чорнобори, але знову ж таки, питання таке. Ми не цього зараз обговоримо. Але те, що зараз інші країни раптом піднімають питання і говорять вголос, що ми готові долучатися, дуже дражливе і для європейських партнерів Макрона і Меркель, і для представників Сполучених Штатів Америки, які там між собою поки розбираються, тут можуть і Україну втратити. І що з цим всім робити? А це посилює позицію України. Вона може сказати, окей, так давайте, може, Китай запросимо. Тому що, якщо Китай буде в переговорному процесі, він може тиснути на Російську Федерацію. Але тоді ж будуть проти Сполучені Штати Америки. Тому що вони скажуть, ну як це так? Ми і так з Китаєм боремося, тут Україна раптом... Почули вас, пане Ігоре. Пане Світлана дійсно такі дала аргумент. Це кримське питання, яке зараз не випадково замовчується. Але ми знаємо, що воно обов'язково стартане. І ще буквально стартане раніше, ніж треба буде Зеленському, згідно формули Штайнмайера, організувати голосування в Верховній Раді про особливий статус. Ну, розумієте, про особливий статус, так, до речі, не так багато часу залишилося, а нам обіцяли широку суспільну і експертну дискусію. Її треба вже, в принципі, починати. Розумієте, ми але... Півтора місяця залишилось, да, фактично. Це ж ніщо. Ми от люди, які там зі сфери, ми розуміємо, що навіть якісь круглі стіл... Тебіся, що Коломойський нормальний... своїми депутатами... Ось. А тут же ж питання, що хто буде за нього голосувати, в якому він буде форматі. З іншого боку, у влади тут є дуже простий шлях. Мені хотілося б вірити, що вони підуть саме їм. Не треба вигадувати велосипеда. В нас, в принципі, чудова, просто що не доведена ще до кінця логічного, децентралізація. От її беремо, вкладаємо цей в закон. До речі, зараз же змагання почалося. Хто, «Слуга народу» чи деякі інші фракції, збільшать цю децентралізацію. Будуть на 50 на 50 надходження ділити і так далі. От цим можна скористатися, виписати все так в цьому законі, що воно, а, не буде суперечити діючому законодавству, Конституції, б, не буде порушувати права, це ж важливо, інших регіонів, тому що вони ж почнуть задавати питання, вибачте, а чому дехто рівніше, ніж, скажімо, на Західній Україні я сам родом з Галичини. Це ненормально. Вони кажуть, що якщо така піде децентралізація, що дадуть статус особливий Донбасу, то ми тоді таким чином будемо... Просити собі. Розумієте, так будь-хто, я киянин там корінний, да? Мене також буде дивувати вся ситуація, чому в Києві, в Житомирі, там, у Львові чи в Миколаєві повинно бути менше прав, наприклад, ніж у тих територій, які там тимчасово окуповані. Тому можна все зробити. У нас широка, насправді, децентралізація. В неї просто треба вміти користуватися. Викласти все це в законі, коли по формі воно буде відповідати мінським домовленостям, по загальному такого. А по суті буде знущанням над намаганнями Росії, яка хоче це там щось... Це так по-українськи? Ні, почекайте, це захист українських національних інтересів. Вони хочуть якусь там міліцію свою, да? Будь ласка, в нас всі мери хочуть муніципальну міліцію. Робимо там муніципальну міліцію, яка буде ганяти бабушек, щоб вони не торгували в недозволених місцях. І все, ставимо крапку. Ви хотіли муніципальну міліцію, от вам муніципальна міліція. Або виборних губернаторів. Вибори губернаторів. Можна, насправді, дивіться, в нас є можливість для маневру. І це може консолідувати Верховну Раду, консолідувати суспільство. Тому що якщо почнеться гра за правилами тими, я більш ніж переконаний, що в суспільстві взагалі не те, що там консенсусу не буде, категорично проти буде виступати 95% громадян. Зараз по опитуванням вони виступають проти цього особливого статусу. Вони говорять, що дайте всім однакові права, в нас достатньо прав, дайте і їм. Да, і дайте, можливо, там, зрозуміло, будуть особливості в питаннях якоїсь амністії, перехідного правосуддя. Це можна також вирішити. Але це треба починати вже вирішувати зараз. Чому? Тому що це також буде козир. Президент Зеленський прийде, там, наприклад, на зустріч цієї четвірки, скаже, дивіться, от є проект закону. Я хотів би нагадати, є не зовсім, можливо, тотожний випадок, але коли в тій самій Чечні, коли ті люди, які стріляли один у одного, потім зійшлися разом в народній міліції Кадирова. І... А як інакше примирення? Ви дождіть, ні. Хоча в нас вже зараз обмаль часу, але... Я швиденько, 30 секунд. Ні, це не тотожна ситуація. Тому що Російська Федерація закачала в Чечню таку кількість грошей, яких у нас для того, щоб закачати і помирити сьогодні ті сторони, немає взагалі.
Які там 100 мільярдів від Росії? У нас нема таких грошей. Просто. Я додам, що ситуація ще гірша. Росія відкупилася, вона програла насправді війну. Вони закачали ці гроші, тому що вони по-іншому не могли вирішити питання. І переважна більшість росіян цим категорично не задоволені, але вони змушені терпіти, тому що для Путіна важливо показати картинку, що ми... Ну, кожна імперія тримається, власне, завдяки таким... Вона тримається за рахунок цього. Україна не імперія, розумієте? У нас такий варіант не спрацює. У нас вже розігнали абсолютно ідіотську тезу і на цьому спровокували частину там конфліктів, що Донбас когось годує, хоча це неправда. Економічно. Будуть розганяти тепер тезу іншу, що Галичина годує Донбас або Київ годує Донбас. Да? Не може такого бути. Ми не повинні повторювати помилок, які зробила інша країна. Або Путін рано чи пізно помре чи піде від влади. От ми тоді подивимося, як там народна міліція Чечні, що вона буде витворяти і чим це закінчиться. Ну, Путін, я думаю, незалежність не дуже швидко і блискавично. Зеленський не вічний, Порошенко не вічний, Коломойський не вічний, але вічна залежність простих людей від того, що вони деколи дивляться в зомбоящику. Назвемо так делікатно телевізор. Хоч ми самі на телебаченні зараз пробуємо адекватним глядачам донести точку зору, що завжди треба критично сприймати все, почути в студії. Ви бачите, ми завжди вам, гостей, пропонуємо експертів, які відрізняються, їхні точки зору. Трошки лівих поглядів, трошки правих. І вони тут дискутують. І я на завершення хотів би вам дати буквально по... півхвилини, щоб не казали, що ми тільки критикуємо. Ваш варіант виходу з цієї патової ситуації, то, що ми говорили, Коломойський, нормандський формат і відсутність суб'єктності в Зеленського. Ну, вихід, розумієте, такий оптимістичний для президента, треба ставати більш суб'єктним. Да? Йому треба чітко розуміти, що всі не олігархи, навіть бізнесмени в Україні повинні жити за одними правилами. Не треба повторювати ті помилки, які були там за минулої, навіть не влади, за минулих влад, тому що це почалося ще з часів Кучми. Якщо він це зрозуміє, ми будемо мати одного президента Зеленського. Якщо він цього не зрозуміє, ми будемо мати зовсім іншого президента і, як мінімум, вже в 2020 році підемо на дострокові парламентські вибори. Дякую. Свобода коштує дорого. Свобода від олігархів коштує неймовірно дорого. Але це можна досягти при підтримці, яка зараз поки що є у Зеленського, народній. Тому говорити треба з народом і відмежовуватися від тих, хто тобою маніпулює і дергає за ниточки. Дякую нашим гостям. Цієї години зі мною в студії були Світлана Кушнір та Ігор Рейтерович. Це програма «Prime Analytica». Дякую за змістовну розмову. Вже за кілька хвилин поговоримо про свободу слова в Україні з моїм колегою Дмитром Васильцем, який щойно повернувся з Брюсселя та з головою правління правозахисної організації «Центр свободи слова» Дмитром Тодоровим. Не перемикайте!